Сьогодні я в Оквайні, і тут є одна проблема, як і у всіх спеціалізованих магазинах – занадто великий вибір. І коли вибір великий, дуже легко взяти щось просто нормальне, замість того, щоб взяти реально хороше вино за свої гроші. Тому я сьогодні покажу тільки ті вина по акції, які мають сенс, і щоб ви не витрачали зайві гроші і не перебирали десятки пляшок. В кінці буде варіант, який я реально заберу додому. Ну що, поїхали? І давайте почнемо, образно кажучи, з базових речей, а саме з ігристих вин. Є в нас акція конкретно на шампань від двох виробників. Епікур за 1977, базовий і, до речі, мілезім, є Блан де Блан. Далі є в нас шампань Comté de Valando 1269. І наразі, чесно скажу, це одна із найдешевих шампанів, які я фізично бачив. До речі, якщо так само хочете щось класичний метод, але вже з Італії, то є в нас Ронко Каліно Франчекорта Натур 2019 року 1677 гривень. Нагадаю, що саме Франчекорта є якраз тим свого роду майже ідентичним продуктом, який ми зустрічаємо в шампані. Звісно, так не можна буквально сказати, але насправді вони між собою в якійсь мірі борються за споживача, хоча Франчекорта насправді дуже маленька по території, тому це буде трошки некоректно їх порівнювати, але стиль один і той самий. Якщо щось хочете надособливе на Пасху скуштувати, то рекомендую Prosecco від Вілли Санді, конкретно Вальдоб'ядене Prosecco Superiore. Наразі є знижка і я б на вашому місці скористався нею. Це, до речі, один із таких хітових облич, я б навіть сказав, компанії Вілла Санді як позиції. Тому, якщо ви не дегустували, ви мусите це зробити, тому що, повірте, ви закохаєтесь в неї назавжди. Далі, якщо ви хочете якусь екзотику бачити, чому називається екзотика? Тому що ігристе вино з Лангедоку Росельйону від Жерара Бертрана, причому є і оранж, і рожевий. Але це виключно як екзотика. Я не бачу більше цінності, хоча може воно дійсно гарне, хоча ціна досить звична в всіх розуміннях цього слова. Якщо ви любитель шаблі, то є у нас з Франції також від Бартон Гістєра 23-го року 1185. Нагадаю, наш шаблі завжди з сорту винограду Шардоне. Чому я не кажу, що це вау-пропозиція? Тому що 12,5 алкоголю, 12-ка навіть алкоголю, тобто менше ніж 12,5, це буде просто звичайне шардоне, достатньо мінеральне, те, яке багато хто любить, але переплачуйте за апелясьон, тому що він дійсно популярний, його всі потребують. Дійсно, яке є щось надзвичайне, це 22-й рік. Сігалус, Жерар Бертран виробник, 14,5 алкоголю, біодинаміка та органік, тобто ми розуміємо, що для білого вина це щось надзвичайне і в якійсь мірі це дійсно гарна пропозиція. Тому якщо хочете скуштувати біле потужне вино, можливо навіть просто на витримку ще покласти на рік-два, то можна взяти Сігалус, і в нього так само є червоний його брат 21-го року, тут також 14,5 алкоголю. І, в принципі, і то вино має лінійка Сігалус. Бачимо, що вона гідна уваги з усіх точок зору, але щось те, що дійсно поїде додому, буде в кінці. Так само тут у нас є Art de Vivre, це окрема лінійка від Жерара Бертрана, де в нас пляшка йде керамічна, 699 гривень, 14,5 алкоголю. Оце вже те, що більше, як то кажуть, до вподоби завдяки своїй вартості і ціні. Тому можна, в принципі, скористатися цією пропозицією. Наступна річ – це у нас відоме дуже Брунелло ді Монтальчино від Фрескобальді, Кастель Джокондо, 2777 гривень, 2019 року, 14,5 алкоголю. Це якраз одне з тих величних вин, на які є зараз знижка, тому можна його спокійно купляти. Навіть в якійсь мірі класти ще на витримку, тому що це те італійське вино, яке буде дійсно довго зберігатися. Тут поруч стоїть біля нього Кастелло ді Болгері та Люченте. Люченте в якійсь мірі він завжди був переоцінений, там всього 13,5% алкоголю, але якщо ви купите його старшого брата, який зветься Лючіо, там дійсно позиція, яка заслуговує уваги як одне із величних вин Італії загалом. Якщо хочете якісь більш прості речі, то можна взяти Примітіво від Маестро, 249 гривень, 13,5 алкоголю, вино без претензій, просто, як то кажуть, спожити з друзями. Так само є у нас тут Негро Амаро, і, в принципі, з такими ж по факту кондиціями з точки зору параметрів, але інший сорт винограду. Тому, якщо хочете більш таке сухіше, більш з легкою гірчинкою, то це буде Негро Амаро, а якщо хочете більш питке, нейтральне, навіть з натяком такого, знаєте, легкого солодкуватого смаку, то Примітіво буде те, що вам дійсно сподобається, тим паче за розумні гроші. І тут, до речі, я вам покажу два порівняння.
конкретно від виробника Frescobaldi. Chianti Rufina, версія Riserva 22 року. І так само у нас є від виробника Uggiano Roccialta Chianti Riserva. Так, Chianti Rufina і просто Chianti буде різниця, тому що ця на, так би мовити, півсходинки нижче знаходиться по якомусь статусу. Але коли ми говоримо про параметри, то за 299 гривень 13,5% алкоголя версія Riserva 22 року, повірте, набагато краще вийде, ніж її старший брат. 1150 гривень, Chianti Rufina, 13,5 алкоголю так само. Тобто, якщо мій вибір був би скуштувати звичайний Sangiovese з пагорбів Chianti, то я би свій вибір, звісно, зупинив в даній історії на Uggiano. Якщо ви хочете скуштувати щось легендарне саме з цього сорту винограду, то у нас тут є дві позиції. Конкретно від виробника Castello di Melletto, Chianti Classico Gran Selezione. Нагадаю, це найвищий рівень, так би мовити, класифікації Chianti. Є у нас версія 19 року та 20 року. Якщо конкретно їх порівняти, то я би взяв все-таки цю, яка зветься Trebbio, тому що у нас тут 14% алкоголю, а з цієї сторони у нас тільки 13,5, тобто воно буде більш стримане. Тому на закладку Trebbio буде, на мою думку, більш ефектнішим всіх розуміннях цього слова. Наступна позиція – це в нас Rioja. El Pacto, 770 гривень, 14% алкоголю. Якщо ви любите темпранільо, то, як то кажуть, настав час, бо є знижка фізично, тож не пропустіть. Але є ще два варіанти, та яка з них буде Gran Reserva 2018 року і просто резерва. Різниця буде 1547 гривень, 2877. Загалом це ми вступили, як то кажуть, на той щабель, де виробник реально робить ультрависокоякісне рьоху. Чи є альтернатива, звісно, є. Тут, якщо ви хочете, знову ж таки, в закладку вино або прив'язані ви, наприклад, до дати, можливо, там діти ваші народились, то, звісно, я рекомендую брати в закладку, тому що це є важливою складовою для того, щоб зібрати правильну колекцію. І ще один варіант – Rioja, та, яка буде зовсім простенька, для того, щоб на вихідні до якогось шашлика, до якогось барбекю придбати. Це 13,5 алкоголю. Hacienda El Olmo, 299 гривень, тобто це якраз та річ, де ви просто купили, підкоркували, випили і забули. Дивіться, що їде точно додому. Барахонда Монастрель 24 року, 299 гривень. Чому їде додому? 14,5 алкоголю. Повірте, це мега круто, всіх розуміннях слова. Я одразу навіть дістану, там ще залишилось 6 пляшок. Єдине, що порекомендую вам, по-перше, вам точно сподобається Монастрель. Чому? Тому що цікавий сорт по своїм параметрам. І друга складова, воно молоде, тому беріть одразу 6 пляшок, кладіть на закладку, як то кажуть, наступні 5-6 років будете себе балувати однією пляшечкою раз в рік і будете спостерігати, як воно фізично розвивається. Також вам давайте продемонструю дуже цікаві речі. Коли ми говоримо про Аргентину, у нас тут є два вина. Одне з них Alamos Malbec з Мендози 23 рік, друге Cabernet Sauvignon 20 року. І те в нас наразі в знижці. До речі, мій колега Джеймс Аклінг оцінив 91 та 90 балів. І маючи два вина перед собою, демонструю. Тут всього 13% алкоголю. Тут фізично буде 13,5 алкоголю. Тобто це та історія, де краще вартує взяти той, який Cabernet Sauvignon. По-перше, більший відсоток алкоголю, по-друге, він більш зріліший, бо у нього 20-й рік, при цьому ціна однакова, тож, як то кажуть, це та історія, де інколи два вина стоячи поруч, ви отримуєте абсолютно різні емоції. І, до речі, напишіть в коментарях, якщо ви купите і ту пляшку, з точки зору порівняння, яке вам більше зайшло, і чи дійсно я був правий в даній історії. Я на 90% розумію, що це буде так. І ще один мій досить улюблений виробник. Чому? Тому що люблю його Tourigo Nacional, але в даній історії є гарна знижка на його Grand Reserve 21-го року. Це долина Дору, нагадаю, там, де роблять відомий портвейн. Але дана позиція зроблена з декількох сортів винограду, виключно місцевих, таких як Tourigo Nacional, Tourigo Franca, і витриманий в французьких дубових діжках довгий період. Тому, якщо хочете щось особливе з Португалії, де дійсно багато сонця, до речі, 14,5 алкоголю, я думаю, вам зайде, 798 гривень. Загалом, як бачите, що вина, так як я вам говорив рік назад, вони будуть дорожчати. З кожним трьохмісячним циклом воно буде
рости, на жаль, тому що євро росте, логістика росте і все росте. Тому це той варіант, який дійсно потрібно купляти, тому що воно не зіпсується. А зараз я вам покажу реально такий дуже цікавий і недооцінений сорт винограду Дурів. І тут є важливий момент, попри схожість у назві, це не сіра. Це окремий сорт, який з'явився у Франції ще в 19 столітті. Його створив доктор Франсуа Дюрів, тому і, звісно, він називається з Дюрів. А він насправді взяв, схрестив сіра із рідкісним сортом Пелорсін. Ну і саме, звісно, як ви розумієте, звідси і походить ця назва, ту, яку ми знаємо на етикетці як Дурів. Ось він написаний в нас. Це в нас конкретно версія та, яка з Австралії. І насправді назва птісіра вже з'явилася в якійсь мірі пізніше, коли сорт потрапив в США, тому що крім Австралії цей сорт культивують і в США, особливо в Каліфорнії. Там винороби побачили в його ягодах щось таке більш особливе, ніж у самого класичного сіра, і почали називати його маленький сіра. Це абсолютно сорт винограда своїм характером. По-перше, це один із найтемніших сортів винограду у світі. Він дійсно майже чорний. Ожина буде, там чорні ягоди, шоколад, перець, я говорю про ароматичну складову. А що стосується смаку, то тут треба розуміти, бо для прикладу цього виробника я куштував попередні роки, і він був досить такий, знаєте, стриманий, досить питкий у всіх розуміннях слова. Це те, що їде додому. Чому? Зверніть увагу, 14% алкоголю, 377 гривень. І ще й Дюрів, і ще й Winemakers Reserve, тобто виробник нам натякає на те, що це щось особливе. Тут є 4 чи 5 пляшок. З вашого дозволу, конкретно з цього магазину заберу. Цей магазин знаходиться на Старообухівській трасі, конкретно біля ресторану Джардіно, тому за цим вином в цей магазин вже не їдьте сьогодні або завтра. Напевно, дам я про нього якийсь потім фідбек. Я одразу собі так його відмічу, щоб не забути взяти. Ну і по факту, напевно, якщо це було вам корисно в якійсь мірі і ви для себе зробили певний зріз і обрали певні категорії вин, то рекомендую вам підписатися, тому що, повторюсь, моя ціль дуже проста – зекономити вам час та гроші, які ви бажаєте витрати на вино. А якщо ви хочете дійсно самим абсолютно легко розбиратися у віні, ну приходьте в школу сомельє до Віталія Ковача. Таким чином, буквально за якихось 90 днів ви станете тим майстром, який вже вдома в сімейному бюджеті буде економити гроші і свій власний час, вибираючи вино, тому що це дійсно цікаво. І повірте, є дуже багато ще таких подібних сортів виноградів, як Дурів, які реально принесуть вам приємні мандрування країною, тому що, нагадаю, вино – це один із тих небагатьох продуктів харчування, які ви можете відчувати в смаку та аромату теруар, тобто місцеву складову клімату, ґрунту, ну і, звісно, характеру людей, які його виробляють. З вами був Віталій Ковач. Пока-пока.